Ця ікона буває в різних містах України, адже вона є новоявленою, чудотворною. Біля неї через молитви, через віру відбувається зцілення, відбуваються різні чудеса. Це велика святиня Матір Божої. Ми її чекаємо, на її допомогу надіємося, тому що сьогодні таке важке время, що всім людям важко. Ми надіємося, що Матір Божа сохранить наш город, сохранить нашу країну, нас всіх в радості і в щасті. Прибуття цієї ікони – це значить, що це захист для всієї України нашої. Це можливість приклонитися до цієї ікони, до цієї благодаті Божої і отримати кожній людині мир, щастя, духовне просвітлення якесь, очищення і захист для всього нашого Хмельницького.